У нас проходили реабилитацию не только инвалиды города Димитрова, а и все желающие люди города Димитрова. Ну, они платили, люди проходили бесплатно, инвалиды, а просто жители, которые проходили реабилитацию или хотели здоровиться, платили минимальную сумму. А ось ще одне досить велике приміщення, де товариство інвалідів проводило культурні заходи, запрошували гостей, проводились концерти та інше. Вот в это помещение, когда-то было оно ухожено, хорошо, здесь пол был не такой ободранный, здесь был вход в то помещение, где сейчас находится амбулатория, там находились три туалета, куда люди ходили, могли помыться, туалеты. Здесь вот здесь столы стоят, мы ставили, как вам сказать, теннисный стол, проводили соревнования. Окрім цих двох великих приміщень, тут є ще кілька невеличких. Загальна площа всіх – близько 200 квадратних метрів. Як зазначив Євген Абрамов, все це колись належало товариству інвалідів. Але 5 років тому договір оренди закінчився. Тройной договор – фонд госимущества, шахта Стаханова і міського товариства інвалідів. Перший договор ми заключили в 2006 году, кончился договор, ми зробили знову оцінку приміщення. І в 2011 году заключили следующий договор. У нас возникла задолженность по не по арендной плате, аренду платы заплатили, а по коммунальным услугам, то есть затопление. Пока мы этот вопрос решали, возник вопрос по передаче общежития с фонда госимущества в коммунальную собственность. Фактично, вже 6 років, як члени товариства, а їх, як стверджує Євген Абрамов, майже 700, не мають власного приміщення. І єдине, чого вони прагнуть, аби відновити свою роботу, це щоб міська влада допомогла відремонтувати кімнати та санвузол і дозволила товариству залишитися тут. Водночас у міста на цю споруду свої плани. У 2014-му шахта «Капітальна», тоді ще Стаханова, передала гуртожиток на баланс Мирнограда. Данное здание было передано службе единого заказчика на баланс в 2014 году. И с 2014 года никаких договорных отношений у нас нет с данным представителем общественной организации. На сегодняшний день это помещение самовольно занято. И какие мы не предлагали варианты, компромисс мы не можем найти. З того часу тут багато чого змінилося. Будівлю почали ремонтувати. На її поверхах зараз знаходяться різні служби та установи. У нас виконан комплексний проєкт реконструкції цього об'єкта. І всі 4 этажа, і частина 1-го этажа буде під фронт офісом, а всі 4 этажа будуть під адміністративні приміщення. Там уже зараз у нас знаходяться і центри зайнятості, там у нас зараз знаходяться і реєстр територіальної громади, і реєстр недвіжимості. На 2-му этажі у нас знаходиться адміністративний центр, який переїде на 1-й этаж і буде фронт офісом. Олександр Беркалов зазначив, кілька разів місто пропонувало товариству інвалідів і його голові Євгену Абрамову альтернативні варіанти, але поки що до єдиної думки не дійшли. Пропонували спочатку, де зараз центр реабілітації дітей-інвалідів, але о фінансуванні, по-перше, вопрос фінансування ремонту і комунальних услугах. Там 160 квадратних метрів, одне отоплення потягнуло б, а хто буде платити? Нам пропонували в лікарні, дали завдання главному врачу приехать сюда, посмотреть. Она приехала, посмотрела наше помещение, сказала, нет, вас мы поместить не сумеем. Мы неоднократно предлагали другие помещения для того, чтобы переехать. Просто, ну, будем говорить откровенно, это помещение сейчас не используется по тому назначению, которое прописано в уставном уставе этого общественной организации, а более используется там в личных целях. Тож, поки що питання залишається відкритим. Мирноградський міський голова запевняє, що готовий вислухати і обговорити будь-які варіанти, аби товариство інвалідів, як і організація афганців, ветеранів війни та праці, а також міська спілка чорнобильців теж мали свої власні відремонтовані приміщення.